Небо стає відкритим. З 15 червня Україна відновлює авіасполучення як міжнародне, так і внутрішнє. Хто, куди та на яких умовах зможе літати та чи полетить? Спеціально для вас ми все з'ясували. Повітряні ворота з понеділка знову відкриті. Українська влада з 15 червня знімає заборону на міжнародні рейси. І зараз активно ведуться перемовини з іншими країнами-партнерами щодо відкриття кордонів для літаків. У пріоритеті країни з розвиненим туризмом та сприятливою епідеміологічною ситуацією. Авіакомпанії вже на низькому старті. Туреччина, Естонія, Болгарія, Індонезія, Ісландія, Кіпр. Коста-Ріка, Люксембург, Македонія, Португалія, Єгипет, Ізраїль, Білорусь, Німеччина, Чехія – країни, які вже починають реєстрацію туристів. З липня можна буде полетіти до Грузії, Вірменії та Домініканської республіки. Та чи багато охочих у перші дні проміняти рідну неньку на узбережжя Мертвого моря? У туристичні компанії кажуть, саме перші 2-3, а то й 4 тижні – очікують знижки від авіакомпаній. Подейкують навіть про 30%. Люди зв'язуються, люди телефонують. Ми, в принципі, так само на зв'язку з нашими клієнтами. І всі, в принципі, більшості люди чекають, коли відкриються кордони, коли можна буде полетіти. Всі втомилися і скучили за морем. Ми очікуємо так само офіційної інформації з приводу, як буде відбуватися все по готелях, як будуть проходити кордони, звичайно, ну і переліт. Найпопулярніші напрямки – класично Туреччина та Єгипет. Вони завжди в топ, скажімо так, але зазвичай люди ще питають за Іспанію, Грецію, тобто багато бажаючих і на Європу. З тими, хто взяв путівку у теплі краї на квітень-травень, теж на зв'язку. Таким клієнтам дали кілька варіантів вибору. Ми можемо і перенести заявку на іншу дату, можемо дзеркально перенести без зміни параметрів на наступний рік. Також можна поміняти країну, і один з варіантів – це зберегти гроші на депозиті та використати їх, коли закінчиться вся ця ситуація. Саме на час обмежень припала довгоочікувана півторатижнева мандрівка Галини. Разом з подругою дівчина задумала їхати Польщею. Взяли квитки на літак в Гданськ і планували так по західній Польщі автостопом вниз до Кракова. І так само від Кракова до Львова вже так само літаком додому. Квитки ми взяли ще на 22 травня, відповідно, карантин, коронавірус, всі плани нам зруйнував. Та рейс авіакомпанія скасувала за 2 тижні до самого польоту. Повернення по-іншому йде. Коли в тебе, коли ти сам скасовуєш рейс, там по-іншому повертаються кошти, але якщо компанія скасувала рейс, тоді була можливість або кинути на рахунок, і тоді поверталось 120 навіть, не 100% коштів, а 120%. Цим дівчата і скористалися, і тепер планують узяти у цій авіакомпанії квитки на наступну мандрівку. Надіються, що подорож містами Польщі таки вдасться реалізувати, але вже у липні. А от Назар разом зі своєю сім'єю живе на 2 міста – Львів та Торонто. Саме до Канади подружжя мало вилітати у той час, який припав на карантин. Нас повідомили, що рейс скасовано. Буде відновлення аж через рік. Ну, ми не готові чекати, тому ми повертаємо квиток. Найбільш радіють польотом все ж керівники літовищ, адже збитки під час карантину шалені. За 1 місяць простою, наприклад, львівський аеропорт втратив близько 50 мільйонів доходу. З того, що ми фактично провели персонал на 2/3 простою і зменшили операційні витрати, у нас біля 20 мільйонів збитку. Мається на увазі, що ми максимально змінізували операційні витрати і в 2 рази зменшили зарплату, так і би ту, що на простої, тому так виходить. З доплатами і з преміями. Тому ми, в принципі, зекономили те, щоб ми при повному об'ємі би виплачували. За прогнозами, аби повернутися до часу, до карантину, потрібно 1 або 2. Адже наразі аеропорт Львів працює над тим, аби відновити хоча б ті рейси, які були. І тільки тоді думати про нові напрямки. Німеччина і Польща – це найбільший попит у нас. Ви знаєте, що польські напрямки в нас 1/4 нашого об'єму складають. Тобто на сьогодні можна розуміти, що Німеччина так вже готова буде летіти, так, тому що вони не закривалися. Тобто, напевно, Польща так само. Португалія так само. І показують нам, які нові правила діятимуть від початку роботи.
На підлозі зробили спеціальні мітки, аби пасажири дотримувалися дистанції. До літовища без маски чи респіратора пасажирів не впускатимуть. На вході перевірятимуть квитки і мірятимуть температуру. А деякі авіакомпанії вже заявили, до салону літака ручну поклажу брати не дозволять. Гарячих страв теж не буде, лише запакована їжа.